Уже майже рік, як Ужгород перекопаний вздовж і впоперек. Там одночасно ремонтують кілька вулиць і площ. Та от містянам ремонти вже й не раді, бо містом ні пройти, ні проїхати. Чому роботи затяглися так надовго, з'ясовували мої колеги. Перекопана площа Георгія Кірпи – перше, що бачать гості міста, приїжджаючи на залізничий вокзал в Ужгороді. Тут відразу кілька вулиць і площ ремонтують одночасно. Скільки часу доведеться стояти в заторах або витрати на об'їзд – не вгадаєш, скаржаться водії. Весь город роздолбан. Мало того, що множество вулиць начат ремонт в прошлом году і не закончено. Вулиці в дуже плохому стані. Зробили ями під асфальт. Про ями знову забули. Чому це не зробити одразу? А це вже центр Ужгорода, площа Петефі. Тут гори, глини і каміння. Реконструкція триває вже майже рік. За такий період часу і воно стоїть, що люди обходять з дітьми, з усім, то взагалі. Вже можна було 10 разів, якщо б робили так, як треба. Мені кажеться, то повніший бардак. Деякі депутати міськради не виключають, роботи затягують умисно за згодою керівництва міста, щоб викачити якомога більше грошей з бюджету. Як все виглядає? Заключається договір, 30% авансу перераховують підряднику, він розриває вулицю і нічого не робить. Після цього минає півроку, він дає перерахування і, от приклад вулиці Шумної, з 12 мільйонів, от мер сказав, вже до 20 мільйонів вартість ремонту виросла. Ніяких фінансових зловживань, запевняють у мерії. Мовляв, вартість робіт змушені перераховувати, оскільки зростає мінімальна зарплата, дорожчують будматеріали. І додають, підрядникам задоволені, він усе робить за графіком. Якщо беремо по мережам, по площі Шандора Петефі, роботи практично завершені. Вони йдуть з випередженням. Це, що стосується пішохідної зони, це є окрема тема. Ось у прокуратурі підозрюють, що з ремонтами справді не все чисто. Розпочато кримінальне провадження стосовно службових осіб Департаменту міського господарства Ужгородської міської ради та службових осіб товариства, яке згідно договору мало виконує реконструкцію за фактами службової недбалості, зловживання владою або службовим становищем, привласнення розтрати майна в особливо великих розмірах. Щоправда, експертиза призначені в рамках розслідування, проведуть в кращому разі лише в листопаді. У мерії ж нам пообіцяли, пішохідну частину площі Петефі відремонтують до жовтня, а площу Кірпи – вже до 1 травня. Магда Креяс, Марина Коваль, Юрій Ковальов. Новини телеканал «Інтер».